А тому що, друзі мої, ми тут з вами на Івановій горі, де жив Іван Петрович Котляревський. І будучи нежонатим чоловіком, так, він дав заповіт усім нам, де злагода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Сім'я – це є основа взагалі щасливої людини і міцної держави. Тому ми вважаємо, що людина щаслива, коли вона закохана, коли вона народжує дітей. І от оця головна подія в житті людини, ми її відображаємо. А потім весілля. Згадайте, яке ж воно цікаве, воно веселе, воно співуче, воно смачне. І от ми вирішили полтавське весілля кінця 19-го, початок 20-го відродити його з традиціями, з усими цікавими такими речами, облаштунками, з усим.